Це заняття багатьом із нас здається нешкідливим і звичним. Весною і восени люди збирають і спалюють опале листя і суху траву. Вогонь швидко розповзається навкруги. Дим від згарищ розповсюджується на узбіччя, застиляючи видимість водіям. Це Іршавський район. Жителі цього села вирішили привести до ладу територію біля пам'ятника Шевченка до річниці народження великого кобзаря. Машину все з нею робити, ось це розмножує так. Шевченко, 9 числа. Та завтося, а де його палити? Де його палити? Лиш ту йому зайти. Екологи неодноразово наголошують на тому, що спалювати листя заборонено. Такі дії завдають шкоди навколишньому середовищу і здоров'ю людей. З огляду на те, що це масове явище і у ньому беруть участь тисячі людей, шкоду від димобагать можна порівняти зі шкодою, яку надають промислові підприємства. Фахівці стверджують, що дим вогнища з листям містить приблизно в 350 разів більше речовин, які викликають рак, ніж сигаретний дим. Як правило, листя та сухостій спалюють не на асфальті, а прямо там, де їх зібрали, тобто на землі. В результаті відбувається випалювання верхнього шару ґрунту. В результаті випалювання верхнього шару ґрунту вогнище знищує необхідні мікроорганізми. Ґрунт стає субстратом і на місці вогнищ довгий час нічого не росте. Працівники ДСНС України у Закарпатській області не припиняють наголошувати, що загорання сухостою і трави провокують масштабні пожежі. Це, в свою чергу, стає причиною смогу в містах та аварій на дорогах. Так, лише впродовж останньої доби на території області із 54 зафіксованих пожеж, 47 – це спалювання сухої рослинності та чагарників. Усього з початку року таких загорань вже сталося 216, а загальна площа, пройдена вогнем, перевищує 197 гектарів. Спалювати листя прямо забороняє низка законів, а адміністративний кодекс передбачає за це покарання у вигляді штрафу. Його розмір – від 340 до 1700 гривень. Щоб позбутися опалого листя, мінекологи рекомендують компостувати його і додають, що для цього не треба особливих знань або зусиль. Так само агрономи кажуть, в листовому перегної азоту і фосфору майже стільки ж, скільки в коров'ячому гної.